Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – електронні сервіси Пенсійного фонду. На сайті Пенсійного фонду України зазначено, що відтепер громадяни мають можливість доступу до електронних сервісів фонду у зручному форматі з мобільних пристроїв, смартфонів та планшетів. Для кого передбачені та чим зручні електронні сервіси від Пенсійного фонду, розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галантовська. Ольга, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Ольга, будь ласка, в чому мета запровадження електронних сервісів? Це зручніше для працівників фонду чи для містян? Ну, по-перше, хотілося б розпочати з того, що пенсійним фондом пріоритетне завдання, яке стоїть на сьогодні, це поліпшення якості саме обслуговування громадян. І всі ті сервіси, в тому числі електронні, які запроваджено вже або в майбутньому планується запровадити, будуть реалізовані лише на користь наших громадян, які звертаються. Все це зроблено з метою доступності тих послуг, які надаються органами Пенсійного фонду, для того, щоб людина мала змогу в комфортних умовах отримати ту чи іншу послугу, не виходячи з дому, скажімо так. А чи можна сказати, що ця послуга – це зручніше і для працівників фонду, і для громадян? Ми так не можемо сказати, чому. Тому що працівники органів фонду, в принципі, як виконували свою роботу, так і продовжують її виконувати в якому плані. Залишається відпрацювання тих документів, які ми отримуємо безпосередньо, або ж від пенсіонерів, які звернулися до нас особисто, або ж за допомогою електронних наших сервісів, суть не змінюється. Тобто ми відпрацьовуємо встановлені законодавством строки надані документи. Тому я вважаю, що все ж таки електронні сервіси, які запроваджено, вони більш вигідніші і зручніші саме для наших відвідувачів, для наших пенсіонерів або ж застрахованих осіб, які до нас звертаються. У тестовому режимі на Миколаївщині запустили мобільний додаток «Пенсійний фонд у смартфоні». Які функції вже доступні і чи користуються ним містяни, дізнавались кореспонденти зі служби новин Вікторія Чернявська та Ігор Чорний. Будь ласка. Суми нарахувань заробітної плати, а також перерахувань до Пенсійного фонду по рокам. В мене от інформація з 1998 року. Також інформація про пенсію, скільки відсотків, з чого вона нараховувалась і який стаж входить для нарахування пенсії. Вікторії Космачовій 53. Минулого року вона вийшла на пенсію. Досі продовжує працювати бухгалтером. Жінка каже, користуватися додатком «Пенсійний фонд» у смартфоні зручно. Не завжди є час відвідувати Пенсійний фонд. Деякі питання виникають по ходу. Тому це дуже зручний додаток, ним дуже зручно користуватися. І та інформація, яка мене цікавить, я завжди зможу її знайти в цьому додатку. Мені зрозуміло, я думаю, не тільки мені це буде зрозуміло, дуже легко. Це складає майже 5-10 хвилин для того, щоб зайти на цей ресурс. Я думаю, що якщо це стосується більш старшого покоління, то їм зможуть допомогти їх онуки, діти. Немає труднощів в тому, щоб зайти на цей ресурс і ним користуватися. Пенсійний фонд у смартфоні доступний для завантаження користувачам системи Android. Для входу у додаток необхідний електронний підпис або логін та пароль, який надають у Пенсійному фонді. Для громадян надається можливість, використовуючи свої гаджети, мобільні пристрої або планшети, отримувати дистанційно ті послуги, які надаються органами Пенсійного фонду. Для застрахованих осіб надається можливість перегляду тієї інформації, яка знаходиться в Єдиному державному реєстрі застрахованих осіб. Це анкетні дані, це дані про заробітну плату, це дані про сплачені страхувальником внески.
Це дані про набутий страховий стаж. Для пенсіонерів надається можливість перегляду інформації, яка міститься в електронній пенсійній справі. Це така інформація, як розмір пенсійної виплати, її складові, знову ж таки, той страховий стаж, який зарахований пенсіонеру при призначенні пенсії. Станом на 6 листопада 2019 року додаток встановило понад 10 тисяч користувачів зі всієї України. Поки програма працює у тестовому режимі, ще недоступна функція звернення щодо призначення або перерахунку пенсії. Це тема дня – електронні сервіси пенсійного фонду. Сьогодні наша тема, і у нас в студії заступниця начальника головного управління пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галентовська. Ольга, будь ласка, на своєму сайті Пенсійний фонд України повідомив про впровадження у тестовому форматі нового електронного сервісу «Мобільний додаток Пенсійний фонд» у вересні цього року. Як нововведення сприйняли миколаївці? Як вам сказати? В принципі, як ми вже з вами почули, в цілому по Україні більше 10 тисяч осіб скористалися і встановили. Так, це в цілому по Україні. В цілому по Україні, так. Оскільки розробником даного електронного сервісу є Пенсійний фонд України, тому, на жаль, таку статистику по Миколаївській області нам складно вести, тому у нас немає цих циферок, але є така інформація так по Україні в цілому. Ну, я вважаю, оскільки вже у нас є 10 тисяч, то, мабуть, і миколаївці серед них є, і ця сума, ця кількість осіб буде зростати. Розкажіть докладніше, для кого передбачений мобільний додаток «Пенсійний фонд»? Даний додаток передбачений як для пенсіонерів, так і для застрахованих осіб. Для того, щоб скористатися мобільним додатком, нам необхідно елементарно його встановити на свій гаджет, на мобільний телефон або на планшет. Для осіб застрахованих, які відкриваються можливості, так, через мобільний додаток, є можливість перегляду всієї інформації, яка міститься в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб. Тобто це анкетні дані, це ПІП, це ідентифікаційний код, це число місяця, рік народження, це заробітна плата, яку особа отримувала, це страховий стаж, це сплата роботодавцем страхових внесків за свого працівника. Для пенсіонерів є можливість перегляду інформації, яка міститься в електронній пенсійній справі. Тобто я, як пенсіонер, зайшовши в свій особистий кабінет, зможу побачити актуальний розмір пенсійної виплати, з чого він складається, з яких складових, яка заробітна плата включена при розрахунку пенсії, який страховий стаж і так далі. І незалежно від того, це у нас застрахована особа або пенсіонер, є можливість переглядати статус свого звернення. Тобто, якщо особа звертається до органів пенсійного фонду за допомогою мобільного додатку, ми можемо відслідковувати, в якому статусі або виконано, або знаходиться на розгляді, так перебуває те чи інше звернення. Крім того, хотілося б зазначити, що в найближчим часом мобільний додаток уже буде працювати на повну потужність, на всі 100%, і тому для всіх його користувачів з'явиться можливість надсилання заяви в електронному вигляді за призначенням пенсії, за перерахунком пенсії, а також направлення звернень взагалі через мобільний додаток. А наскільки складно скористатися цим сервісом, адже не всі вільно володіють гаджетами? Мобільний додаток «Пенсійний фонд» розроблений таким чином, щоб не з'явилося труднощів при його використанні у наших як майбутніх пенсіонерів, так і у тих, які вже є нашими клієнтами, скажімо так, і отримують пенсію. Скористатися їм можна досить легко. У кожного з нас є і діти, і внуки у пенсіонерів, тому вони зможуть допомогти нашим пенсіонерам встановити його, а далі уже користування, зайти в електронний кабінет,
інтернет, немає нічого складного абсолютно. А якщо, наприклад, у людини, людина поодинока живе наодинці, вона, якщо вона прийде до вас, до пенсійного фонду, чи зможуть ваші працівники допомогти їй встановити цей? 100%. Працівники сервісних центрів залюбки допоможуть і встановити, і розкажуть, і покажуть, як користуватися, зайшовши в кожен пункт меню. Крім того, якщо особа забажає, працівники допоможуть зареєструватися і на веб-порталі пенсійного фонду. Тобто все, що пов'язано з електронними сервісами, і якщо людина забажає їх отримати, то працівники органів пенсійного фонду нададуть кваліфіковану допомогу в цьому. І наші глядачі можуть почати хвилюватись, адже зараз вони чують наш ефір, і з'являється така думка, що ага, електронний сервіс, і взагалі пенсії будуть надавати лише в електронному вигляді. Будь ласка, скажіть нашим глядачам, що... Шановні глядачі, вам турбуватися не потрібно. Впровадження електронних сервісів не передбачає, що звернутися до органів пенсійного фонду в майбутньому вам потрібно буде лише тільки дистанційно. Ні. На території області працює на сьогоднішній день 24 сервісних центри, до яких пенсіонери як зверталися, так і продовжують звертатися з приводу будь-яких питань, які їм цікавлять, які їх цікавлять. Або ж за отриманням довідок, або ж за наданням консультацій, роз'яснень і так далі. Тобто у нас паралельно буде існувати два способи спілкування з органами пенсійного фонду. Дистанційно – це для тих пенсіонерів, які цього забажають, і безпосередньо відвідавши органи пенсійного фонду стаціональні, для тих також пенсіонерів, які цього забажають, живого спілкування. А які ще електронні послуги пропонує пенсійний фонд? На сьогоднішній день у нас функціонує веб-портал пенсійного фонду. Станом на 1 листопада в цілому по області вже зареєстровано близько 52 тисяч осіб. Завдяки веб-порталу пенсійного фонду відкривається можливість, яка саме? Знову ж таки, перегляду всієї інформації, яку я озвучила раніше. Тобто та інформація, яка доступна через мобільний додаток, вона також і реалізована шляхом реалізована через веб-портал пенсійного фонду. Крім того, є можливість записатись на прийом до спеціалістів фонду, є можливість замовити довідки через веб-портал пенсійного фонду. Що дуже, яка дуже корисна послуга, яку надає веб-портал, це отримання довідок з QR-кодом. Тобто до нас дуже часто звертаються особи для отримання довідок про розмір пенсії за 6 місяців або ж за рік. Також застраховані особи звертаються до нас за довідочками ОК-5, це про їх заробітну плату і страховий стаж. У наших клієнтів з'являється можливість сформувати ці довідочки онлайн з QR-кодом. Тобто ця довідка є аналогом паперової довідки, і особа може її пред'явити за місцем витребування, скажімо так. А чи є у вас статистичні дані, скільки миколаївців користуються вашими електронними сервісами? Ну, я вже сказала, у нас близько 52 тисяч зареєстровано, але скільки послуг саме надано за допомогою веб-порталу, то такої інформації ми не ведемо таку статистику. Тому... А чи потрібно, як ви думаєте, чи потрібно молоді і всім людям працездатного віку користуватись вашими електронними послугами? Однозначно. Однозначно потрібно і молоді також. Чому молоді, поясню. Ми дуже широко проводимо роз'яснювальну роботу саме серед молоді, чому ми уже зараз їм пояснюємо, наскільки
Важливо отримувати легальну заробітну плату. Це тільки здається, що пенсія – це буде в далекому-далекому майбутньому. Але ж на сьогоднішній день для того, щоб отримати пенсію, необхідно, по-перше, віку досягнути, по-друге, набути необхідного страхового стажу. Що таке страховий стаж? Це період, протягом якого роботодавець сплатив за нас з вами страхові внески. Тобто це є добросовісний роботодавець, який сплачує податки. Тому молодь ми націлюємо на те, що відразу після закінчення вищого учбового закладу необхідно влаштовуватись на роботу саме до таких чесних роботодавців. Офіційно, однозначно, для того, щоб з першого дня роботи працівник мав повний соціальний пакет, це по-перше, і по-друге, з нього сплачувались податки і страховий, і особа набувала страхового стажу. Тому для молоді це дуже актуально. Та той контингент, який уже розпочав свою трудову діяльність, то за допомогою наших електронних сервісів набуває можливості контролювати свого страхувальника, яким чином? Зайшовши через, припустимо, мобільний додаток в меню «Страховий стаж», перед нами відкривається інформація помісячно, скільки днів за відповідний місяць у нас зараховано до страхового стажу. Тобто особа може пропрацювати місяць, але якщо роботодавцем податок сплачений менше, ніж мінімальний страховий внесок, то і стаж буде зараховано пропорційно. Тобто відпрацювавши місяць може бути зараховано лише 15 днів, припустимо. Тобто таким способом у особи застрахованої з'являється можливість контролювати свого роботодавця на предмет того, чи заплатив він страхові внески, чи не заплатив. Тобто це дуже актуально на сьогоднішній день. Крім того, є можливість контролювати ту інформацію, яка наявна в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб, оскільки роботодавці, коли здають звітність, вони вказують наші анкетні дані. Число місяць, рік народження, ПІП і ідентифікаційний код. І дуже часто буває таке, від людського фактору ніхто не застрахований. Бухгалтер, коли при складанні звітності допустив помилку або в прізвищі, або ж в ідентифікаційному коді. І тоді такій особі весь той період, за який здавалися некоректні звіти, не зараховується, тобто він випадає. Особа приходить через 15-20 років до пенсійного фонду оформлювати пенсію, і виявляється, що у нього на 10 років, ну, я так, наприклад, так, на 10 років менше стажу, ніж він по трудовій книжці відпрацював. Починаємо з'ясовувати, чому так. Тому що помилка була в ідентифікаційному коді. А чи можна виправити цю помилку? Так, звісно. Цю помилку можна виправити яким чином? Необхідно звернутися до роботодавця. Особа звертається до нас, ми вже з свого боку звертаємося до роботодавця для того, щоб підприємство подало коригуючий звіт. Але з'являється проблема коли? Коли роботодавець у нас або ліквідований, так, або дуже часто у нас є такі підприємства, які по факту юридично не ліквідовані, але вони не провадять свою підприємницьку діяльність. Тобто немає ні бухгалтера, ні працівників, ні директора, розшукати неможливо. Тобто де-юре підприємство є, але, звісно, ніякі коригуючі звіти до пенсійного фонду елементарно нікому надавати. І тому такі люди вимушені звертатися до судових органів для того, щоб підтвердити період роботи. Ну, це дійсно важливо. Ще один електронний сервіс, який запроваджено пенсійним фондом з серпня цього року. Розкажіть, будь ласка, у нас є ще час? Так, з серпня цього року пенсійним фондом запроваджено електронний сервіс «Пенсія в один дотик». Що передбачає даний сервіс? Передбачає можливість звернення за призначенням або перерахунком пенсій в електронному вигляді, онлайн. Тобто донедавна, до серпня місяця, було обов'язковим особисто звернення особи до органів пенсійного фонду для складання заяви на призначення пенсії та долучення до неї оригіналів та копій документів. З серпня місяця у наших пенсіонерів з'являється можливість дистанційно, заповнивши електронному вигляді заяву, долучивши до неї необхідні скановані документи, направити до
дану заяву до органів пенсійного фонду на відпрацювання. Тобто не без відвідування пенсійного фонду. Надалі органами пенсійного фонду проводиться опрацювання цієї заяви та доданих документів. У разі, якщо ми виявляємо неточності, недоліки або ж скановані погані, некоректні скани документів, переписка між пенсіонером і пенсійним фондом здійснюється в електронному вигляді. Ми надсилаємо повідомлення в особистий кабінет даної особи. Особа, прочитавши повідомлення, розуміє, що йому необхідно виправити або додатково, можливо, направити до пенсійного фонду. І також через свій особистий кабінет контролює стан опрацювання даної заяви на призначення пенсії. Тобто змінюється в особистому кабінеті статус. По-перше, в день направлення заяви через веб-портал з'являється статус «направлено на розгляд», потім опрацьовується, а потім фінальний пункт меню, скажімо так, це пенсію призначено. Після того, як пенсію буде призначено, особі знову ж таки направляється повідомлення, в якому говориться про те, що їй необхідно з'явитися особисто до органів пенсійного фонду для ідентифікації. Тому що якщо особа не пройде ідентифікацію, тобто не з'явиться, не покаже паспорт, ідентифікаційний код і оригінали тих документів, які були долучені до заяви про призначення пенсії, то пенсія фактично буде нарахована, але на виплатні відомості вона не піде, допоки особа не з'явиться до нас, скажімо так. І скільки вже приєдналось до цього сервісу, Ольга? Ну, з серпня місяця в цілому по області до нас вже звернулось 27 осіб, з яких 19 особам призначено пенсію, одній особі відмовлено в призначенні в зв'язку з відсутністю права, і 7 заяв знаходиться на сьогоднішній день на розгляді. Тобто набирає обертів ця послуга, і ті люди, які скористалися, знаєте, сарафанне радіо ніхто не відміняв, тому це найкраща реклама. Я так розумію, якщо моя сусідка спробувала звернутися з відповідною заявою, то вона порекомендує мені. Тому зростається циферка, і на сьогоднішній день 27 заяв таких. Це такі результати, що спочатку 27, а потім більше. Більше, ви сподіваєтесь, більше. Що... Так, ми сподіваємося на це, що таких заяв буде подано до органів пенсійного фонду більше. Знову ж таки, чому? Тому що це економить, по-перше, час. Час особи на звернення до органів пенсійного фонду. Зараз, на жаль, особливо по місту Миколаєву ми можемо спостерігати і черги, і так далі. Я закликаю всіх, і застрахованих осіб, і майбутніх пенсіонерів, і тих осіб, які вже є нашими пенсіонерами, спробуйте. Нема нічого тяжкого. Електронні сервіси, які розроблені пенсійним фондом, вони пристосовані для такої категорії осіб, так, поважного віку, і настільки все просто, і система підказує за допомогою діалогових віконців, яку кнопочку необхідно нажати, яку інформацію туди занести, і 10 раз перепровірить те, що особа туди занесла, вискакує також віконце повідомлення. Тобто нічого складного немає. Прошу всіх скористатися нашими електронними сервісами. Будемо сподіватися, що вас почули і до вас будуть приєднуватися люди. Спасибі вам, що ви були сьогодні у нас в студії. Це була тема дня. А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.